Перед вами осушувач повітря Celsius P06. Дана модель підходить для кімнат з маленькою площею або кладових приміщень з невеликим рівнем вологості. Можна використовувати в шафах або гардеробних. Має дуже компактний дизайн. Вбудований резервуар для збору води. Є ручка для переносу. Збирає такий пристрій 0,6 літрів води на добу. Споживає всього до 75 Вт на годину. Спереду є дисплей, кнопки керування і LED-індикація. Є функція іонізації, датчик заповнення резервуару та можливість виставлення часу роботи. Сухе повітря видувається зверху.